Цех з ремонту електротехнічного устаткування – важливий виробничий підрозділ енергоремонтного підрозділу РаЕС. Він налічує 6 дільниць, понад 200 спеціалістів. У день підготовки цього матеріалу ми застали умільців дільниці ВРП за роботами на відкритому розподільчому пристрої. Працівниками дільниці виконується ремонт електрообладнання повітряної лінії РаЕС «Грабів». Лінія виведена по диспетчерській заявці в ремонт з 9 по 14 березня. На обладнанні працює 2 бригади – бригада з ремонту повітряних вимикачів і бригада з ремонту електрообладнання ВРП. Спеціалісти цеху займаються ремонтом електротехнічного устаткування, супроводжують роботи з модернізації, роботи із підвищення надійності енергоблоків та обладнання. За роки існування цеху тут сформували надійну і злагоджену команду ремонтників-професіоналів. Серед вагомих досягнень – роботи по заміні турбогенератора ТГ-4. Такі роботи виконали уперше на Рівненській АЕС за період експлуатації блоків 1-2. Турбогенератор – це те, що починається електроенергія на атомній станції. До того вона була теплова, і тут турбогенератор вже її перетворює в електричну енергію. Понад 3 місяці умільці цеху цілодобово у 3 зміни були задіяні у ремонті турбогенератора ТГ-6. Багатотонне обладнання потребувало чималих зусиль, ґрунтовних знань і відшліфованих професійних навичок. Ця робота, вона хоч була важка, але персонал отримав такий досвід, що він до цього не міг його отримати. Роботи були виконані вперше, тепер персонал має цей досвід, і ми будемо готові в разі потреби таку роботу повторити. Умільці цеху використовують новітні технології, впроваджують передові досягнення в ремонті. Скажімо, заміна трансформаторного обладнання значно підвищила надійність схеми видачі електричної потужності енергоблоків. Крім цього, реалізують заходи із підвищення безпеки. На 3-му блоці ми замінили електродвигуни систем важливих для безпеки, турбінного, реакторного відділення. Це підвищило їх надійність експлуатації загалом енергоблоку. Якісні ремонтні кампанії – це підтвердження не лише професіоналізму персоналу цеху з ремонту електротехнічного устаткування, а й усвідомлення спільно з усім колективом РаЕС своєї відповідальної ролі у забезпеченні країни дешевою, екологічно чистою електроенергією. Тетяна Коровачук, Євгеній Михалець, канал «Енергоатом».